Вітаю всіх, друзі. Переживати за ленд-ліз і переживати за Україну можна дуже по-різному, але з однаковою шкодою як для того ж таки ленд-лізу, так і для України. Ось, наприклад, Марк Солонін, він так переживав за постачання Україні важкого озброєння, що викриваючи негативну роль Демократичної партії у ленд-лізі, звів всю харківську операцію, оцей харківський бліцкриг, до договорняка між Байденом і Путіним, між Кремлем і Вашингтоном, роблячи вигляд, що він не розуміє, що в такий спосіб нівелює значення Збройних сил і війська у російсько-українській війні. Якщо все вирішується договорняками, то для чого тоді нам взагалі надавати якесь озброєння? Просто треба зрозуміти, де можна домовитись, як домовитись. І на цьому все. Оце той приклад, коли можна дуже на словах переживати за ленд-ліз і за Україну, а своїми діями робити діаметрально протилежні речі. Що тут важливо розуміти? Що Марк Солонін дуже чітко прокреслив лінію конфлікту між прихильниками Байдена і прихильниками Трампа. І фактично він так ніби знаходиться на стороні Трампа. І ось сьогодні я хочу сказати, що це надзвичайно небезпечна лінія і не єдиним Марком Солоніним. В Україні взагалі зріє дуже глибокий конфлікт по лінії прихильників Трампа і прихильників Байдена, який може закінчитися майже громадянською війною. Парадокс і кошмар цієї ситуації нашої української полягає в тому, що нам удалося уникнути війни громадянської по лінії протистояння проросійських громадян і проукраїнських громадян. І навіть військова агресія Росії не спровокувала цей конфлікт. Натомість в якійсь перспективі, я не знаю, чи під час ще цієї війни, чи може пізніше, у нас може виникнути дуже глибокий конфлікт, і він буде, кошмарність його полягає в тому, що він буде проходити між проукраїнськими громадянами, які чомусь діляться на прихильників Трампа і прихильників Байдена. Я не знаю, чи це робиться свідомо, чи це ми самі собі знаходимо ці проблеми, але я побачив цю небезпеку і сьогодні вирішив спробувати дати відповідь на головне запитання, на яке у нас чомусь фахівці не можуть дати відповідь. Чим пояснюється той факт, що Джо Байден публічно називає Путіна вбивцею і злочинцем, але коли справа доходить до надання Україні зброї, то він грає на Кремль, на руку Кремля, на руку Путіна. Натомість Трамп називає Путіна майже своїм другом, називає його ефективним менеджером, гарним господарником. А Трамп, до речі, це американський аналог, як на мене, Януковича. Я поясню, чому. Але коли справа доходить до війни і надання зброї, то республіканці і Трамп дуже швидко ставлять Кремль і Москву, і Путіна на місце. І от у нас не можуть з цим розібратися. Кого нам підтримувати? Байдена, який називає Путіна вбивцею, чи Трампа, який називає Путіна гарним господарником? На жаль, перебуваючи виключно в українському порядку денному і навіть десь там щось по верхах вивчаючи європейську культуру, там, культуру західної цивілізації, не можна дати відповідь на ці запитання. Треба копати досить глибоко. З чого я би почав? Я би почав з секуляризації. Секуляризація – це не просто втрата впливу релігії на суспільство. Секуляризація – це фактично говорить про несхідний тренд консерваторів, всіх носіїв вічних цінностей. Вони втратили здатність до експансії, у них фактично обнулилася пасіонарність, і у них немає з чим іти в умовні хрестові походи. Тому що коли у вас немає релігії, ви не можете іти і проповідувати. І це надзвичайно важливо розуміти цей момент. І республіканці є консерваторами, вони замкнулися виключно на внутрішньому порядку денному. Вони займаються економікою, добробутом і собою.
І це розуміють республіканці. І для того, щоб здобути владу, вони знаходять людину, яка задовольняє запити і задовольняє потребам виборцю, американському виборцю, який є республіканцем. Вони знайшли такого собі Дональда Трампа, який нагадує Завгара, який нічого не говорить про цінності, про якісь речі. Більше того, він насміхається над цим всім, але демонстративно показує, що все буде спрямовано на внутрішні проблеми Сполучених Штатів, а головною проблемою республіканців – це є долар, це є економіка і це є добробут. І це мобілізує республіканського виборця, і він голосує за отакого Завгара. Так склалося, що в середовищі республіканців немає такого харизматичного господарника. І тому я називаю Дональда Трампа американським Януковичем. Це такий собі Завгар, тільки значно розумніший. Він писав книги, я не звожу Трампа до Януковича інтелектуально навіть. Трамп писав навіть якісь там книги, як розбагатіти, там, не знаю, він писав, чи йому допомагав, але менше з тим. Він реально заробляв гроші, так як він це вмів, знав і так далі. Він насправді збірний образ цієї американської мрії економічної. І він, от, власне кажучи, тому був рекрутований на цю позицію республіканцями. Не все можна і потрібно пояснювати якимись складними термінами, там циклопентан пергідрофенантренами чи глікозамінагліканами. Люди, які мають медичну освіту, мене зрозуміють. Тут у мене є мій друг, товариш, з яким ми разом служили. Він, до речі, родом з Куп'янська. І багато там що мені розповідає, але я не про це. Він займається будівельними справами, він інженер-будівельник, і там десь він мав фірму, яка значить, займалася здобленнями там квартир, там ремонт і всякі таке. І от на цьому ринку шабашників є такий термін – мастер, приглашений со сторони на недоділки. Що тут важливо? Тут все важливо. Справа в тому, що недоділки, недопрацювання – це дуже такий бах, така хиба, неприємність у цій всій справі оздоблення квартир, тому що майстер, який приходить і бачить, що робота недороблена, хтось її покинув, то в нього одразу виникає питання, а що там взагалі таке відбувалося, що не доробили роботу? Значить, там щось недобре таке, да? І він підозрює, і зразу ціна вдвічі. Вдвічі, розумієте, чим небезпечно, ну така теж порада буде. Людина повинна підрядитися на роботу і до кінця її довести. Тому що якщо вона наполовині покинула роботу і пішла, то потім вам це обійдеться вдвічі дорожче, щоб доробили цю роботу. Так ось, Дональд Трамп – це майстер, який запрошений на оці недоділки. А в республіканській партії, взагалі в консервативному русі, дуже багато цих недоділок. Тому він поводить себе цинічно і бере подвійну ціну за свою роботу. Він сміється з цінності, з усього. Виглядає просто якийсь як хуліган там в цій республіканській партії. Принаймні, ніхто його з нормальних людей не асоціює з носієм консервативних цінностей, з огляду тим більше на його бекграунд. Сім'я, одруження, що там за ним ходить і так далі, і тому подібне. Але він мобілізує республіканського виборця і допомагає республіканцям отримати владу. Це є виродження консервативної політики внаслідок секуляризації. Я повертаюся до цього моменту. Натомість, ось останніх 100-150 років, ініціативу в експансії і в пасіонарності перехопили ліваки, демократи. В Сполучених Штатах це демократи-ліваки. У них є своя доктрина, у них є місія, вони розуміють, з чим іти, вони несуть свободу і демократію, весь світ. Але яку вони несуть свободу і демократію? Коротко, свобода – це 71 гендер, це звільнення від статі, тобто ви більше не чоловік і не жінка, вам дається можливість звільнитися від усього. І вони бачать Путіна, виборець демократичної партії, бачать Путіна як загрозу свободі, загрозу українцям, які не зможуть вибрати собі один з 71 гендерів. Так вони це все розуміють. Ну, приблизно. Я утрую, звичайно, але щоб ви розуміли. Тому демократи широко представлені у світі. Вони в Афганістані читають лекції. Чи може чоловік і чоловік виховувати, усиновляти дитину, чи там дочку виховувати.
чи можуть вони міняти стать, про трансгендерів, те, що взагалі геть не цікавить там кабули і пуштунів. Ось, тому їх і вигнали звідти, зрештою. Але менше з тим, вони активні і вони, в них є інтенція, спрямованість кудись завжди. Вони йдуть, вони не замкнені в собі. І це важливо розуміти. І тому вони насправді сприймають такі речі теж як спроби там обмежити свободу. Демократію вони теж по-своєму сприймають, це влада фриків. Тобто таких якихось ущербних, ненормальних от людей, їм треба дати можливість висловитися, прийти до влади. Це ж не тільки голос народу демократія, це демократи, демократична партія розуміють демократію як можливість фрикам і ущербним прийти до влади і очолити країну. Так вони розуміють цю демократію. Не тільки мають товстосуми, не тільки мають люди з традиціями, представники кланів чи представники еліт, які там встановлювалися століттями бути при владі, а будь-який там колгоспник чи цей, що, як кажуть, із грязів князі, може туди потрапити на верхівку соціальної піраміди і всіма управляти. Так, от у них це все пов'язано. Тобто у них зовсім інші мотивації. Швець, до речі, привів дані соціологічного дослідження на підтвердження моїх слів. Це я без цього знав, без цього соціологічного дослідження, що підтримка у наданні зброї, взагалі підтримка у українців серед прихильників демократичної партії 70, більше 70%. Тоді як республіканців лише 50%. Але є ще страта прошарок нейтральних, які, я так розумію, по ситуації голосують то за демократів, то за республіканців, то за консерваторів. Їх теж приблизно 70%. Вони теж набутці українців. Але явно республіканці програють в цьому моменті. Тепер, як бути українцем? Що ж робити? По-перше, це треба розуміти і знати. Але ключовий висновок якийсь цього всього. Українцям треба припинити ділитися на прихильників Трампа і Байдена. Тому що не ті не є за Україну. І вони взагалі все по-різному розуміють. Насправді, як би справи обстояли при республіканцях і при Трампові? Нам би давали зброю, давали б більше зброї, це насправді. Але війни б не було, тому що республіканці і Трамп не допустили б війни, тому що, як гарні господарники, вони розуміють, що дешевше залякати Путіна, поставити його на місце, ніж розв'язувати війну, а потім витрачати гроші на наше озброєння. Так би було. Тобто це теж треба розуміти, що в принципі війни не було. І абсолютно не випадково Байдена, адміністрацію Байдена і демократів вважають головною причиною цієї агресії Росії проти України. Тому що вони Кремль чітко знав, що це все зійде з рук, тому що у них є там свої моменти, про які я говорив у минулому відеоблозі. Росія підходить для реалізацію цієї своєї доктрини. Отже, треба розуміти, що ще один момент важливий, я хочу підсвітити. Еліти і основа соціальної піраміди живуть в інших часах філософських. Хронологічно вони живуть у 21 столітті. Але в філософських часах еліти завжди в якомусь іншому вимірі живуть. А ці основа піраміди, виборець демократичної партії, він живе там десь у глибоких часах. І між ними теж є розбіжності. І демократи, от виборці демократичної партії, вони більше там дбають про свободу ЛГБТ, 71 чи скільки там гендерів і так далі. А еліта, вона користується іншими мотивами. А вони теж проти України працюють, і вони ось намагаються зробити зручними для управління маси в глобальному масштабі. Тому їм війна не потрібна. Вони фактично доводять на практиці, хочуть довести, що оцей спротив може бути не військовий. І взагалі ненасильницький спротив, оця доктрина, яку вони доводять, і, значить, ефективність, намагаються пояснити, що це все правильно. Тобто у них свої мотивації. Тому українцям
потрібно це розуміти і не звертати увагу на тих, хто агітує там за Трампа чи за Байдена. Нам потрібно вимагати зброю і показувати, що зброя і українське військо є ключовим у розв'язанні цього конфлікту. Оце все, в принципі, що потрібно розуміти. Все інше завдасть нам тільки шкоди. І взагалі, я ж кажу, буде жахливим і кошмарним, якщо ми уникнули громадянського протистояння по лінії проросійській, проукраїнській, але серед громадян України, серед проукраїнських громадян отримаємо розкол суспільства. В звинувачення, хто більше працює на Кремль. Ну це взагалі, як на мене, абсурд. Але у нас в Україні вміють знайти собі проблеми. Ну, в принципі, як міг, я пояснив, поруч буде більш структуровано і чітко, лаконічно текстова версія в опису до цього відео. Я дякую всім за увагу, дякую за донати, до побачення, до наступних зустрічей.